Так, зараз ВТБ. Покажу ціни. Ціна в гривні. Якщо переводити на злоті, то треба все ділити на 10. Це 350 грам 70 гривень. Тут на знижках. Але також тут по 350 грам. Молоко, якщо в таких пакетах, там по 900 грам 33,90, тобто 34 гривні за 900 грам. Молоко 2,6%, 37 гривень. Вершки. Так, 58. Так, цей творог на знижці зараз за 60 гривень. Але скільки його тут? 350 грам. Сметана. На знижці можна купити за 40 гривень. 20% жирності, 30 грам, 300 грам. Так, сирок «Дружба» по 11,60. Наприклад, так, моцарелла 64 гривні, 180 грам. Так, гауда по 77 гривень за 150 грам. Крем-чіз по 70 гривень, 175 грам. Філадельфія 99 гривень, 125 грам. Такий сир на знижці зараз 65, сир блакитний 67, камембер на знижці також і президент. Так, тут сосиски, ну я не дуже хочу їх даже дивитися, бо ну, я вважаю, що це мало їстівне. Це все різне тигриня 70 гривень, дитячі 88, скільки там? 300 грам ти дитячі. Сало таке за 28 гривень за 100 грам. Тобто цей кусочок у нас 360 грам. Ага, а тут ціну так я тут нема. Треба самі урахувати або на касі. Салямі. Нарізка 37 гривень 80 грам. Асорті 134 за 180 грам. Хамон. 82 гривні, 80 грам. Так, ну тут ковбаси різні ціни, так просто загально покажу. Кожна ціна. Ага, тут ціна за палочку, бо 420 грам палочка. Це за кожну ковбаску вже ціна. Сировяліна 112 за 150 грам. Або така зараз на знижці 108 за 150 грам. Так, грудинка покажу. На знижці 48 гривень 120 грам.
М'ясо. Що у нас м'ясо? Як виглядає і що є? Печінка куряча 10,44, але зі знижкою буде 9,39 за 100 грам. Набір для супу курка 5,36 за 100 грам, тобто 53 гривні кілограм. Якби в злотих було б 5 злотих кілограм. Такого. Ціла курка, ні, не ціла, це грудка така. Грудка йде по 13 гривень за 100 грам. Котлетка 66 гривень, 240 грам. Фарш яловичий 100 гривень за 100 грам. Ні, 100 гривень півкіло, перепрошую. Бо сама думаю, нічого собі. 100 гривень півкіло. Це на знижки, а так 108. Так. Крила курині, курячі крила на знижки, 7,50 за 100 грам, такі упаковки. Крилечі курячі, гомілки, 8,90 за 100 грам. Але мені вже незвично, що тут нема, ну, ціни, треба самим собі прикидувати, скільки то буде. Тобто 89, десь 90-100 гривень буде така упаковочка, ножик. Епікур натуральний, 15,50 за 100 грам, це вже на знижки, це кусочки філе. Є реберці для грилю, 25 гривень за 100 грам, одразу замариновані, наприклад, тут 344 грами. 75, 80, десь 90 гривень буде оце коштувати. Тоненьке, замариноване. Так, свинка, шийна частина, бо ж такі кусочки невеликі. 24 гривні 80 копійок за 100 грам. Оце майже пів кіло, тобто 120 гривень буде. Це 100 грам, значить кілограм 248 гривень. Чого оце за 100 грами? Лопатка свиняча, 18 гривень 100 грам. Це на знижці, бо так 19 гривень 40 копійок. Тобто кілограм 180 гривень. Тут стейки є, свинячі, ну, наприклад, усе. Цей буде 120 гривень за 400 грам одразу, цілий, тут пораховано. А тут знову за 100 грам, на знижці 24,95, тобто 24,95, 25 гривень за 100 грам. Стейк із курейки. Вага 625 грам. Множте самі називається. О, і ціла курка, бачу, ціла тушка. Тушка охолоджена 9,43 за 100 грам, тобто кілограм 94 гривні. По півтора кілограма тушки. Риба. Ляш. Вяльне 26 гривень за 100 грам.
ця плітка вялена 36 гривень за 100 грам. Скумбрія солена 20 гривень за 100 грам. Лоскірка 25,80 100 грам. Корюшка на знижках зараз 55 гривень за 90 грам. Ну уявіть собі, в мене зараз голова буде просто кипіти. Ну як, за 90 грам написана ціна. Може в пачці, звісно, 90 грам. Давайте подивимося. Да, розфасовка по 90 грам. Окей, ну добре. Вирішили так, то так. Ляш холодного копчення 22 гривні за 100 грам. Так. Тут написано ікра мойва, ікра, але ну, то все не то. Ікра лосося 284 гривні за 100 грам. Ні, ну ікра добре. Не менше 95% ікра лососєва зерніста горбуща. Добре. А це взагалі на знижках по 150 гривень. Чого це вона така? Ікра горбуші. Лососова зерниста, сорт вищий. 80 грам, 150 гривень. Он то бачив, написано ікра імітована. Типа імітація ікри по 25 гривень. За 110 грам. Ну то імітація. Так, червона рибка, сьомга слабосолна, 276 гривень за 210 грам. Такий кусочок. А поруч є форель 315 гривень за 240 грам. То 215 за 180 грам. Яйця 10 штук 36,90. 40. Але це по знижці. Слухайте, якщо елька, то буде стоїть 50 гривень, по знижці 40. Ну добре. 36 гривень. Яйця припиліні за 18 штук 58 гривень. А такі поштучні навіть є яйця по 2,20 за яєчко. Олія. Щедрий дар. Боже, це вже 0,85 літра. Тобто це взагалі не літр, це буде 60 гривень. Чого роблять 0,85? Де літрові банки? Це також 0,85. 3 літра 165. Олейна на знижці. Була 205, можна купити за 160 гривень. Це буде 3 літри. Тобто літр 53 гривні. 53 гривні літр, так. Кінець. 73,50, баночка 185 гривень. Це делюкс у власному соку. І є своя лінія. Дивіться, за 48,90 185 грам у власному соку. В олії, в принципі, такі самі ціни.